Українці отримали платіжки за січень і вжахнулися від ціни, яка вийшла за газ. Суми дуже відрізняються від тих, які споживачі пораховували за показниками лічильника. У платіжках ні звідки, так кажуть громадяни, виникли борги. Але більшість людей у черзі до сервісної служби газу із обслуговування фізичних осіб запевняють – боргів немає і бути не може. Ті, хто подав заяву на перерахунок, отримав попередній результат по телефону, але отримати документальне підтвердження можна тільки особисто. Та стояти за папірцем у черзі доводиться щонайменше 2-3 години і на вулиці, як пояснюють оператори сервісної служби у Дніпрі, через карантинні обмеження. Тут очередь була ще аж тут. Ви більше не, ну і люди, звісно, більше не займають, тому ви бачите так мало. Буває, приймають тисячних операторів, розумієте, які обслуговують. От там. Різниця є, 5 чоловік і 10 чоловік. Це вже швидше. Оператори говорять одну, а в цих... Присилають другу. А присилають потім другу зовсім. И вот приходится идти исправляться. Они не смотрят на показания счетчика. Да, они не приходят ко мне домой, не смотрят на показания. А они берут какое-то последнее, то есть за какое-то там дальнее число. Потом они берут за последнее и по среднему считают. А у нас же каждый месяц новый коэффициент. Цифры в платежках не соответствуют тому, тем, что в реальности на оплату и в Атбанк, и те, счетчику, которые у них в компьютере. И поэтому люди стоят и выясняют. А разница очень большая. У меня задолженность была 2500, при том, что у меня счетчик. В результате перерасчета оказалось, что моя переплата составляет 3587 гривен. Моя переплата. А мне насчитали долг. І дійсно, у багатьох цифри у платіжках не відповідають реально спожитому. Проте оскаржити їх можна до 5-го числа місяця. І ось 5 лютого, а біля сервісної служби газу із обслуговування фізичних осіб – та ж сама черга. Люди йдуть з'ясовувати, звідки в них борги. Тільки очно. Одні кажуть, дані в особистому кабінеті відрізняються від тих, що має оператор, або ж взагалі той ресурс не працює. Інші, переважно старші та самотні люди, банально не вміють користуватися веб-сайтом. Сьогодні прийшов лист, що подають в суд, приїдуть відрізати. А як відрізати? Ось у нас усі квитанції, ми платимо, ну, батьки платять. Ну, нема в їх інтернету, нема в їх вайберу, нема в їх особистого кабінету. Бо вони не розуміють, як це зробити в тому інтернеті. Ну, у мене інтернет-кабінету нету. Ну, а по телефону, знаете, живое общение лучше, чем это самое. Но если бы они брали сразу трубку, то можно было пообщаться. А как там музыка полчаса играет, так сами понимаете. Не дозвонишься. А кто постачает газ? Ну, как вас постачает? Я не помню. Вот. Днепргаз, сбыт вот так вот и все. Больше никаких не имею у нас знания, откуда він, Бог його знає. Це не можу сказати. Там же ж їх кілька, не знаю, зараз будемо виясняти. Квитанція одна, плати вроді теж туди. Будемо виясняти зараз. А откуда я знаю? Скільки їх там, 50 постачальників чи скільки? А хто об этом знає? У кого-то в телефоні це, що ли, звісно, або где-то в місті якісь об'яви, або у них тут є, щоб можна було комусь поискати.